Вже ювілейний п'ятий за ліком традиційний жовтневий всеукраїнський юнацький турнір з дзюдо «Патріот», приурочений до Дня захисників і захисниць України, цьогоріч пройшов в оновленому форматі відкритого кубка і зібрав на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста 230 учасників 2010-2011 років народження, які представляли 15 регіонів держави та її столицю Київ. Вони розіграли звання переможців і призерів у 10 вагових категоріях. Організаторами змагань, звично, спільно виступили Федерація дзюдо Дніпропетровської області і міста та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Другий річ поспіль ми організатори цих змагань спільно з Федерацією дзюдо, як і у нас наша підтримка – це і технічна підтримка, і організаційна підтримка, і призова продукція. Тому це дуже потужний захід. Ми продовжуємо підтримувати Федерацію з видів спорту і проводити з ними наймасштабніше на всю канадські змагання. І це один із них. Мета цього турніру – це патріотичне виховання наших спортсменів. Я вважаю, що діти повинні знати своїх героїв, а герої повинні розуміти, що у них є гарне покоління. Родзинкою звітного турніру стала присутність на ньому у якості почесного гостя легендарного грузинського дзюдоїста, чемпіона та призера Олімпійських ігор, дворазового чемпіона світу, неодноразового чемпіона та призера Європи Лаші Шавдатуашвілі, який, звісно, відразу опинився у центрі уваги, а напередодні встиг тут провести майстер-клас. Наразі він високо оцінив як рівень організації і проведення змагань, так і увесь спектр підготовки юнаків, які виходили на татамі і брали участь у сутичках. Дуже гарно організовані змагання, все на вищому рівні. Вражає і підготовка юнаків, які виходять на татамі. Турнір важливий для них з точки зору набуття досвіду, який знадобиться їм вже у недалекому майбутньому. Я бажаю всім успіху і дякую за запрошення на турнір. На початку церемонії відкриття турніру присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять вихованця спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Даніеля Класа, який загинув на війні з Росією, та його побратимів і всіх цивільних, життя яких вона забрала. Далі були привітання від виконувачки обов'язків начальниці управління молоді та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлії Скляр, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України, услід за чим зібрання вшанував та подякував організаторам за проведення таких змагань заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України підполковник Родіон Кудряшов Радік. Я дуже радий, що в нас розвивається спорт, в Україні проводяться змагання, зокрема ці змагання. І нема ніякої кращої відповіді ворогу, чим демонстрація єдності, солідарності, непохитності, ну і саме головне – побратимства, яке зараз тут царює. Тому дуже задоволений, що цивільні міста продовжують, як можна так сказати, жити нормальним життям і розвивати безпосередньо спорт. Інший почесний гість турніру – президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк удостоїв подяками за ратний подвиг Родіона Кудряшова та командира 425-го окремого штурмового батальйону «Скала» підполковника Юрія Гарькавого. Відзнаку отримав начальник штабу підрозділу майор Віктор Ільченко, який у свою чергу мовив сердечне спасибі усім причетним, хто попри воєнний стан продовжує перейматися спортом і дітьми, зокрема. Ми хочу поблагодарити Федерацію дзюдо Дніпропетровщини. Вот. В то время, когда у нас там идут тяжелые бои, мы рады, то, что мы можем дать это тихое время для того, чтобы детки могли заниматься спортом, ну и развиваться в этом направлении. Потім майор вручив ключі від квартири медикині свого підрозділу з позивним «Пума», яка врятувала життя не одному десятку бійців. Під завісу урочистостей Лаша Шавдатуашвілі презентував посвідчення новоспеченого майстра спорту України Владиславу Лисенку, не залишився у Дніпрі без подарунка і титулований зірковий гість з Грузії. На сам кінець член управління Федерації дзюдо Дніпропетровської області Владиславу Яраку був присвоєний перший дан з цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва. Після чого на татамі знову поновилися поєдинки турніру, перше місце медального заліку у якому посіли представники Харкова. На їхньому рахунку 3 золотих, 1 срібна і 3 бронзових нагороди. На другому місці господарі – дніпровці, доробок яких склав 2 золота, 3 срібла та 4 бронзи. Замкнули трійку призерів – дзюдоїсти Києва, 1 золота відзнака та по 2 срібних і бронзових.